Володимир тримає на руках собаку. Незабаром песик поїде до нового будинку. Чоловік розповідає, чому вирішив прихистити цю ценя та чому саме рудого кольору. Був риженький пес, во время обстрілу ми виїжджали, і він погиб. Ми вынуждено взяли, тому що у нас пес є молодий. О, він теж дворняга, але там помість какая-то, видать, овчарка. Вот такой маленький, симпатичный. Как они, эти порода называются? Ну, то есть он такой игривый, хороший собака. Но ему скучно, вот мы решили еще одну порода привезти, чтобы им скучно не было. Кілька кліток з цуценятами за півгодини стали порожніми. Аби остаточно прийняти рішення щодо дорослих собак, організатори дозволили з ними пограти на галявині. Кожному, хто підписав документи на прилаштування, вручали сухі пайки для чотирилапих. Тут різноманітні смаколики, які нам передають волонтери. Дорожня миска для води. І сам рюкзачок. Всіх прилаштованих собак чіпують. В 10 метрах прилаштовують котів. Брати Дмитро та Богдан прийшли за одним з них. Хлопці кажуть, що з батьками все погоджено. Я прийшов зі своїм молодшим братом взяти собі кішечку, щоб вдома було радісно, щоб коли приходив додому з роботи, було хоч якась тваринка, щоб радувала мене, була зі мною. Представниця комунального підприємства «Центр захисту тварин» Тетяна Фан розповідає про мету таких заходів. КП «Центр захисту тварин» на самом деле не є притулком. Ми центр, міський центр стерилізації. Але животні, тварини якийсь час все одно у нас знаходяться. І щоб не випускати їх назад на вулицю, ми організуємо такі акції, щоб вони не знайшли дім. Протягом двогодинної акції знайшли нових господарів 26 з 27 собак та 16 з 18 котів. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини, Миколаїв.